Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, поженімо ми цього барана і цапа, а то за ним ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу, та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапи, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові, молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а барон давно вже злякавсь. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як відціля стікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними і голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий то дожидати, став думати гадати, якби й собі відтіля драла дати. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, ось піду лишень я, так я їх і прожену. Як побіг, та й той рад, що втік, то тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріш хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, якби цапа та барана нагнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран не сміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтунатовому вовкові. Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк до гори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить, та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені, ворожбита!» Вовки як сватились, так аж пили, по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть.